Щоб отримати український паспорт, потрібно буде скласти іспит. Вимоги до рівня володіння мовою встановить новостворена Нацкомісія зі стандартів державної мови. Держкерівництво, вищі чиновники і посадові особи, керівники місцевих органів влади, офіцерський корпус, судді, керівники освітніх установ мають отримати сертифікат, який підтверджує знання української мови. Рядовому і сержантському складу, вчителям, лікарям, чиновникам і бюджетникам середньої і нижче ланки достатньо того, щоб в атестації є оцінка з української мови. Зовнішнє незалежне оцінювання буде із завданнями лише українською мовою, за винятком тестів з іноземної мови. Вистави у державних і комунальних театрах – державною мовою, а якщо це неможливо, то з обов'язковим перекладом. Конференц, афіші, музейні експозиції – україномовні. Використовувати інші мови можливо, але тоді інформація українською мовою – повинна бути не менш повною і подана тим же шрифтом, що й іноземною. Українські кінематографісти знімають фільми українською мовою. Можливе знімання фільмів кримсько-татарською та мовами корінних народів із субтитрами. Фестивальне кіно з субтитрами. Телебачення і радіо мовлять українською мовою. Квоти на мовлення іншими мовами для національних телеканалів і радіо – до 10%, для місцевих – до 20%. Друковані ЗМІ повинні виходити українською мовою. Використання іншої мови допускається, але тоді наклад державної має бути тим самим за обсягом, смисловим наповненням і оформленням. Виняток – друковані ЗМІ кримсько-татарською та мовами корінних народів, англійською та офіційними мовами ЄС. Українські книгодавці повинні публікувати не менше 50% книг українською мовою. Та ж квота, не менше половини українськомовних найменувань, вводиться для книжкових магазинів. Електронні ЗМІ, офіційні сайти та сторінки у соцмережах повинні бути українською мовою. Використання інших допускається, але версія державної повинна завантажуватися першою за замовчуванням, містити той же обсяг інформації, що й іншомовна. Мова обслуговування покупців на усіх торгових майданчиках, у тому числі і в інтернеті, українська. Інформація про товар – державною мовою з правом надати її іншою, але українськомовна версія не може бути меншою за обсягом і менш деталізованою. Розмір штрафів за порушення мовного законодавства пропонують прописати новими статтями у Кодексі про адміністративні правопорушення. Стягненням не займатимуться правоохоронці – це повністю і цілком зона відповідальності мовного омбудсмена. Передбачена і кримінальна відповідальність. Спроба ввести в Україні багатомовність, надавши статус офіційної будь-якій іншій мові, крім української, прирівнюють до дій, які спрямовані на насильницьку зміну і повалення конституційного ладу. Покарання за це – позбавлення волі на строк від 5 до 10 років. Також будуть і штрафи до 8500 гривень, залежно від ступеня порушення вимог до дії цього закону. Народний депутат України Сергій Ківалов виступив з різкою критикою цього закону, заявивши, що він є згубним для країни. Как депутат-мажоритарщик многоязычного региона не могу согласиться с необходимостью штрафовать граждан за неприменение государственного языка в сфере образования, науки, культуры. Тут еще вопрос, кого от кого надо будет защищать. На мой взгляд, закон этот значительно ограничивает возможность использования русского языка и языков национальных меньшинств в различных сферах общественной жизни. Очередной раз, попирая Конституцию, международные нормы и европейские ценности, так бурно обсуждаемые сейчас, уходящая власть в попытке продлить свою агонию, протаскивает закон, с помощью которого пытается заигрывать с остатками националистического электората. Их не волнует, что они продолжают раскалывать общество, ставя под угрозу национальную безопасность. Авторы закона не учли интересы моих избирателей, граждан Украины, жителей Одессы, Одесской и других южных областей Украины, где русский язык считают родным до 90% людей. Через полгода перевыборы Рады, и, надеюсь, парламент нового созыва сможет исправить все эти ошибки.